Дякуємо тобі за день сьогоднішній, що ти даєш нам по твоїй благодаті. Дякуємо тобі за те, що можемо вивчати сьогодні Слово Твоє. Просимо тебе за тих людей, які сьогодні потребують твого доторку, молитви, підтримки в здоров'ї, Господь, в якихось різних особистих речах. Будь з ними, підтримай їх. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, сьогодні будемо продовжувати вивчати історію Старого Завіту. І насправді ця книжка, хтось може сказати, що Старий Завіт, ну, це вже пройшло, воно вже не цікаве і не потрібне. Я з цим абсолютно не погоджуюся. Ця книга є вічна, тому що вона відкриває свого Творця, Бога, який її написав для людини. І через писання, як ми говорили минулий раз, людина може пізнати свого Бога. І сьогодні, от перед цим уроком, я мав досить цікаву дискусію з однією людиною, яка запитала, який сенс життя людини взагалі, для чого ми живемо. Я відповів, що без Бога змісту життя взагалі нема ніякого. Без Бога людина не має змісту в житті. Це раз. Але який ж тоді зміст в житті людини, для чого ж вона живе? І відповідь є складна і є проста. Відповідь є така, що людина живе на цій землі, в цьому світі, для того, щоб пізнати свого Творця, свого Бога. І пізнаючи Його, отримати знання Його характеру, Його любові. Бог не просто створив людину і помістив її в ідеальні умови Едемського раю. Бог дав людині, крім того, можливість вибирати, чи вона захоче лишатися з ним, чи вона захоче бути в раю, чи вона захоче чогось іншого життя без нього. І людина вибрала життя поза Богом. І ми бачимо, що тут Бог проявляє свою цю неймовірну рису, невідому ще людині в Едемському саду, і ця риса – це є любов. Любов до людини, що Христос приходить в цей світ і спасає падшу, гріховну, безглузду людину, яка відійшла від свого Творця. І з прийняттям Христа людина набуває зміст і сенс у своєму житті. Друга річ є в тому, що Бог хоче, щоб людина навчилася любити Його. І ми бачимо відповіді на ці всі питання в Новому Завіті і в Старому Завіті так само. Коли Бог каже до Ізраїля: вічним коханням я тебе покохав, тому милість тобі виявляю. І історія про блудного сина розповідає нам історію про любов людини до Бога і Бога до людини. Коли в Августина Блаженного спитали, що мені робити, як мені далі жити, коли я вже увірував в Христа, що я тепер маю робити, Августин відповів: люби Бога і роби, що хочеш. В певному сенсі Бог, і в великому сенсі, Бог дає людині вільну волю і право вибирати. Але Він хоче, щоб людина любила Його. І це було три найважніші запитання, які Ісус запитав апостола Петра. Він запитав його: чи ти любиш мене, чи ти любиш мене, чи ти любиш мене. І чому для Бога це так важливо знати, чи людина любить Його? Це важливо, тому що Він не просто створив людину як горшок, чи як чайник, чи якусь інше творіння, з яким може погратися і потім викинути. Ні. Він створив людину для того, щоб жити в ній, і для того, щоб людина могла жити в ньому, пізнавати того, хто дав їй життя. І Старий Завіт розповідає, власне, можливо, ми би сказали про цю оповідь людського життя з Богом і без Бога знову і знову і знову і знову. Ми бачимо людей, які виходять з Едемського саду, нужденні, нікчемні, які жили в щасливих умовах, але тут починається зовсім інше життя. Нащадки Адама, їхні діти починають ненавидіти один одного і вбивають. Це є наслідок гріха. Брат вбиває свого брата. Ми бачимо, інші діти Адама наслідують
життя своїх предків. Вони кочують, вони воюють, вони створюють міста. І місто, яке створює людина, є чимось подібним до такої цивілізації людини без Бога. Ми в історії людства, історії взагалі перебування людини на землі, зустрічаємо дуже багато різноманітних цивілізацій, які були до потопу, які були після потопу. І люди знають про ці цивілізації. Да? Цивілізація інків, цивілізації майя, цивілізації Мохенджо-Даро, Хараппа в Індії, якогось роду цивілізації кельтів в Європі, в Північній Ірландії, так само у Уельсі, Англії, цивілізації африканські і багато-багато інших. Але всі вони були такими творіннями людськими, які були відділені від Бога, збудовані на одному принципі – насильство людини над людиною, де людей приносили в жертву заради кровожерливим богам, які були придумані людиною на свій образ і свою подобу. Пам'ятайте, що Бог створив людину на свій образ і свою подобу, але людина, яка відходить від свого творця, залишається релігійною істотою в своїй свідомості. І через оцю власне релігійність, яка є закладена Богом в ній, вона створює собі Бога. І вона створює собі Бога, подібного до неї. Жадного, брехливого, підступного, як боги Греції, як Юнона, Зевс і багато інших, які обманюють, які дурять один одного, як це прекрасно все описано в Енеїді, навіть висміяно генієм українського народу Котляревським, який насміхався над тими так званими богами. Але справжній Бог, він не є Богом, створеним людиною. Він не потребує від людини, по суті, нічого. Він не потребує навіть по великій мірі жертв ніяких. Він хоче дати, він хоче благословити, він хоче, щоб людина пізнала його. І от Старий Завіт, або Писання, як ми би його назвали, дохристове, старозавітнє, воно відкриває нам образ Бога, Бога люблячого, але водночас суворого, Бога справедливого, але водночас милостивого. І цей милостивий і суворий Бог, він провадить свій народ, він виводить його з ярма рабства єгипетського, для того, щоб дати їм життя. Минулий раз ми закінчили свою оповідь тим, що євреї перебували в Єгипті 400 років, там не розмножились, а там розплодились, їх стало багато, їх стало декілька мільйонів, вони стали загрозою існуванню єгипетської держави, хоч в великій мірі, напевно, би вони і не стали загрозою існування тієї держави, тому що насправді вони дали імпульс і поштовх, і вони створили цю велику державу і допомогли їй. Йосип генієм своїм і так само Божою мудрістю створив цю велетенську державу. І держава Єгипет після Йосипа стає квітучою, могутньою, централізованою державою, підкореною одній людині, фараонові, який здійснює управління і має всю повноту влади. Але фараони наступні недооцінюють євреїв, так як їх недооцінювали поляки в своїй державі, які винищували євреїв і, по суті, не були нічим кращим, ніж фашисти. Так само їх винищували фашисти і багато інших народів Європи, і французи, і англійці, і українці в тому так само не поступалися. Хоч євреї завжди були тією частиною суспільства, яка зміцнювала будь-яку державу. І ми бачимо це в прикладі будь-якої європейської держави середньовічної і чи Римської імперії, що там, де з'являлися євреї, там покращувалася торгівля, там покращувалися умови життя,
там покращувалося взаємовідносини людей, але проблема людей сьогодні не є в євреях. Проблема в тому, що людина є жадібна, людина є заздрісна. І євреї, які несли на собі відбиток, відпечаток Божого благословіння, який сказав до Авраама: «Я благословляючи благословлю тебе і благословлю потомство нащадків твоїх». Вони були невинні в тому, що благословіння слідувало за ними. І тільки ради того середньовічній Європі потрібно було шанувати євреїв, тому що вони були Божим народом і привели в світ того, через кого спасений був цей світ, Ісуса Христа. І це одна з речей, чому нам потрібно шанувати Божий народ. І ось Божий народ, євреї, виходять з Єгипту, і за ними женеться фараон, і хоче їх винищити, хоче їх вбити, хоче зробити цей новий холокост, цей геноцид, щоб винищити це насіння Авраама, Ісаака і Якова. Здавалося б, для чого? Що вам зробила ця нещасна купка євреїв? Та відпустіть їх, та хай собі йдуть в пустелю, хай там моляться. І якщо Бога з ними нема, хай там помруть. Чого ви так переживаєте? Ви наберете собі рабів ще в інших народів, якщо вам не до вподоби вони, відпустіть їх просто. Але ні, але фараона є заздрість, фараона є ненависть, і він женеться. І Бог допускається, Бог робить великі чудеса. Перед ними відкривається Червоне море, перед ними відкривається цей суходіл, і вони переходять через Червоне море неушкодженими. Стається чудо, стається диво. Перед тим Бог карав Єгипет 10 карами. І карав не тільки Єгипет, але карав богів єгипетських. Тому що єгиптяни поклонялися творінню, але не поклонялися Творцеві. І всі боги, які були в Єгипті на той час, чи то бог муха, чи то бог корова, чи то бог людина, як вони вважали фараона богом, були карані. Чи то бог Ніл, і Ніл був караний, і всі тварини, які знаходилися там, теж попали під це. І все, чому поклонялися єгиптяни, все попало під кару, яка спіткала єгиптян в ті часи за безбожність. Але єврейський народ зміг вийти і уникнути цього всього. І смерть перворідних привела до того, що фараон нарешті відпускає Божий народ. Але говорить, вони не зайдуть далеко, я винищу їх в пустелі. І євреї ховаються від нього в пустелі, Бог їх огортає і хмарою, і стовпом вогню вночі. І коли євреї захотіли пройти через Червоне море, Бог це зробив чудо, Червоне море відкрилося, вони пройшли, але коли це захотів зробити фараон, це море було закрито, вони були втоплені, знищені, і війська фараона потерпіли найбільшу поразку. Після того Єгипет вже не є такою могутньою державою багато років. А євреї вийшли з Єгипту, і фараон загинув, і Єгипет починає занепадати. Так як почала занепадати середньовічна Франція, яка так і не змогла вийти після того, як вони почали ці війни з гугенотами, з протестантами. І ті протестанти змушені були втікати в кращі краї. І ті краї, куди втікали протестанти, починали процвітати і почали економічно бути благословеними. Але Францію спіткала тяжка доля великої революції і винищення всієї еліти французького народу. І це принесло великий удар цій країні. Так само це сталося з євреями в Єгипті. Перепрошую, з єгиптянами в Червоному морі. Друга річ є цікава. Євреї переходять через Червоне море. І ось вони виходять на інший бік цього моря, на Синайський півострів, втомлені, змучені. Які перенесли переслідування, раби. Люди не військові, люди незнатні. Люди, які ще в своєму навіть серці не готові до якихось великих випробувань,
Але тут же, коли вони перейшли це Червоне море і вийшли на суходіл, стається велика неприємність з ними. А в спину їм б'є один з нащадків Адама, родич, можливо, людей за тілом, Амалик називається. Плем'я таке, амалекітян. І ті амалекітяни нападають на євреїв і починають їх атакувати. А євреї змушені оборонятися, захищатися. В них йде оця перша війна з Амаликом. І цей Амалик така от негідна людина. Ми читаємо про амалекітян дуже часто в Біблії, вони згадуються знову і знову і знову. Я, може, навіть розкажу сьогодні трошки історію взагалі Амалика. І Мойсей, і Бог присягають, що за цю жахливу річ, таку зраду Божого народу, Амалик ніколи не буде мати миру. Що Бог завжди буде воювати з Амаликом з роду в рід, і Амалик буде знищений з лиця землі, і не залишиться його нащадків. Цікаво, бачимо суворість Бога, але і з іншого боку справедливість. Євреї би, а амалекітяни мали би дати можливість цим людям пройти своєю землею. Ми бачимо в Біблії дуже цікаво, що ті народи, через територію яких євреї проходили, і ті народи, які дозволяли їм користуватися своїми криницями, давали їм їжу, ті народи в історії пізніше були благословеними, щасливими і успішними народами. Але ті народи, які били євреям в спину, які зневажали їх і не давали їм можливості перейти в той край, куди Бог їх кликав, вони пізніше мали велику кількість проблем. Десь, можливо, для нас зараз, українців, є така подібна ситуація, яку ми пересвідчуємо десь навіть в історії нашій. От у нас почалося Майдан, таке велике потрясіння для нашої країни. А пізніше почалася війна з Росією, анексія Криму, всі ці події на Донбасі. І Україна зараз намагається вийти з цієї ситуації, стікає кров'ю на Сході, з жертвами своїх кращих людей, синів, патріотів. Але тут ми бачимо, в Європі відбувається якась новий рух, невідомо ким підкуплений. Ми бачимо, що ті країни, які здавалося би демократичні, як Венгрія, Польща, які би мали навпаки підтримати своїх сусідів, вони намагаються скористатися цією ситуацією, яка склалася в нас. І намагаються всіляко протистояти нам. Це мені нагадує цю ситуацію євреїв, які виходять з рабства єгипетського, і цей Амалик б'є їм в спину. І саме ганебне є в тому, що польська сторона себе виводить зараз такою чистою, білою і пухнастою з цієї ситуації Другої світової. Говорять вони, що стільки фашисти були злі і вбивали євреїв, вони нищили їх на нашій території в цих концтаборах. Поляки до цього ніякого відношення не мають. Але спитайте євреїв, і Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїля, усудив це рішення поляків, сказав, це жах, це брехня, то, що ви написали. Тому що поляки винищили ще навіть до приходу німців таку велику кількість євреїв, яку навіть ще євреї не можуть порахувати. Поляки сприяли тому і видавали євреїв в концтабори німецькі. Поляки, польські жінки обслуговували німців в концтаборах і працювали за гроші і за хліб в тих самих концтаборах, обслуговуючи німецький персонал німецьких солдатів. Євреї, польські чоловіки працювали на німців, обслуговуючи і будуючи ті самі концтабори. Навіть коли військами союзників в 45-му році концтабори були ліквідовані і євреї були звільнені, поляки позаймали найкращі квартири в Варшаві, в Кракові, в інших містах, де колись жили євреї, позаселялися в них і жили. І ті євреї, які з концтаборів, втомлені, змучені, приходили до свого дому, євреї, поляки вбивали їх і не давали можливість їм селитися в їхніх квартирах.
І зараз вони збираються говорити там на міжнародному рівні про бандерівців, про звірства УПА, про все решта. А про армію Крайову ніхто не хоче розказати, як вона вбивала українців, вбивала євреїв і робила ті самі речі. А зараз вони повидали закон, що не можна сказати, що поляки були колабораціоністами німців в Другій світовій війні. Фашистів, вірніше, навіть не німці. Навіть самі фашисти, німці, ті, хто були там самі в шоці від цього всього. І все намагаються зараз спихнутися на Україну, що українці злі. Це вони колаборанти фашизму, вони підтримували Гітлера і бла-бла-бла, і багато чого іншого. До чого це? Навіщо це потрібно? Це як Амалик, це як євреї, які виходили з єгипетського рабства, але хтось бив їх в спину. Для чого? Кому це потрібно? Я думаю, в польській історії важливо пам'ятати навіть одну дуже важливу річ, що коли поляки були дружні з Україною, Росія не була такою могутньою. Але коли Росія дружила з Україною, Польща втрачала дуже багато. Вона втрачала і свої території в часи Богдана Хмельницького, і своїх кращих синів, свої міста і села. Втрачала все. Якщо ви хочете загнати нас назад в союз з Росією, повірте, Росія нас прийме. Але кому від цього буде краще? Ні нам, ні вам. Тому в цих всіх історіях нам потрібно мати мудрість. І мудрість, власне, йде з Божого Слова. Ми бачимо, що євреї втомлені, виходять з цієї землі, землі рабства. Але їм потрібно дати допомогу, їм потрібно дати підтримку, їх потрібно обігріти, дати їм землю, дати їм воду, дати їм можливість проходу, а маликітяни цього не роблять. Вони б'ють євреїв в спину. Але євреї відбиваються, з ними є Бог. Вони проходять ці всі випробування, вони йдуть далі. І Бог є з ними, вони йдуть в пустелю, і вони, на жаль, не є тими людьми, які би доцінили те благословіння, яке Бог їм дав. А вони не цінують. Вони не цінують Бога, вони не цінують Його дію, вони не цінують Його чудеса. А вони не цінують майбутнє, яке Господь для них приготував. В них нема віри, в них нема надії, в них є тільки пам'ять. Пам'ять про минуле, пам'ять про Єгипет. І вони кажуть, а в Єгипті було краще. В Єгипті цибуля була. В Єгипті так, над нами знущався фараон. Нас били, ми були рабами, але принаймні ми мали дні відпочинку. Але час від часу ми відпочивали. Так, ми робили цеглу. Так, наших хлопців хотіли знищити єгиптяни через баб повитух. Але, незважаючи на це все, ми таки мали якусь їжу, ми мали стабільність, ми мали якийсь дах над головою, ми знали, що ми тут живемо. І Бога це нервує, Бога це дратує, Його це виводить з себе. І Моїсея це дратує. Але Бог далі милостиво провадить свій народ. І вони заспокоюються на якийсь час, коли приходить їжа, коли приходять перепілки, коли Бог посилає їм манну, коли є вода. Але коли є якесь маленьке випробування, нема води, чи нема ще чогось, може, маленького, необхідного, вони кожен раз починають нарікати і співають Моїсеєві ту саму пісню. «Для чого ти вивів нас з цього краю? Для чого ти нас кудись взагалі ведеш? Для чого ми покинули свої домівки і це все? Краще було би там». І Моїсей дуже часто заступається за цей народ. Він є в Біблії, в Старому Завіті, як прототип Ісуса Христа, як заступник, як цей адвокат, як цей інтерсесор. Він заступається за Божий народ, він стоїть в проломі і каже: «Боже, будь милостивий, Боже, не розуміють вони, що роблять, прости їх». І він веде їх далі, аж до часу, поки євреї, по суті, повністю не відходять від
від цієї обітниці. Коли вони підходять до Кадеш-Барне, таке місто є недалеко від Палестини, в сьогоднішній, в цьому місті, вони вже таборують, вже готові, в принципі, війти в Ханаан, війти в обіцяний край. Моїсей посилає 12 розвідників, і ті розвідники йдуть в землю, і оглядають землю, і бачать землю. Так, вони бачать незвиклі речі, вони бачать велетнів в тому краї, великих людей, міцних. І це їх лякає. Але з іншого боку, вони бачать неймовірну землю, яка тече молоком і медом. Молоком і медом говорить про те, що та земля квітуча, пахуча, що там є бджоли, які несуть мед, і його багато, що там є корови, кози, барани, вони дають молоко. Вони виносять звідти плоди, ці ж розвідники з тої землі, і виноград є такий великий, що декілька людей несуться грону. І вони приносять це все, і люди кажуть, вау, це неймовірна земля. Але 10 з цих всіх розвідників перелякані. Вони кажуть, о, це страшно, ми туди не підемо. Ми бачили велетні, ми бачили страшних воїнів, мужиків, і це страшно, куди ж нам з ними рівнятися, з ким ми будемо воювати. І в народі паніка. Люди починають панікувати, і вони знову звинувачують Мойсея і кажуть, Мойсей, для чого ти нас привів? Нас ці велетні поховають. Але двоє людей з цієї групи мають віру. Вони називаються, їх звати Ісус Навин, молодий ще на той час, і Калев. Двоє людей, які кажуть до вух тих нарікальних, вони кажуть, перестаньте, припиніть, ці велетні, що це велетні? Вони будуть нам їжею. Що, хто ці велетні? Бог має силу і здатність побити, якщо Бог зробив такі великі речі, вивів нас собі з єгипетського краю, провів нас через Червоне море, спас нас в цей час картання і карання Єгипту, то невже Господь не дасть нам заволодіти якимось там Ханааном, цими всіма землями? Але ні, для цих людей це не аргумент. Вони далі живуть в страху, вони далі живуть в наріканні, вони далі живуть в невірі. І невіра – це був найбільший гріх людей, які вийшли разом з Мойсеєм. І Мойсей розгнівався, і Бог розгнівався. І що цікаво, Господь каже, присягся я їм в гніві своїм, що не війдуть вони в обіцяний край. І все, обіцяний край став недосяжний для Божого народу на наступних 40 років. 40 років вони блукають по пустелі Синайського півострову. По Синайській пустелі ходять з дня на день, від місця води до місця води. Господь їх не залишає в своєї проведіння, а Він посилає їм ману кожного дня. Але ніхто з тих людей, які вийшов з Єгипту, не входить в обіцяний край. Вони всі помирають в пустелі. Всі до одного помирають в пустелі. Кілька мільйонів дорослих людей, які вийшли з єгипетського краю, жоден з них, крім двох людей, не потрапляє в обіцяний край. Вони всі вимирають там. В пустелі їм народжується нове покоління. В пустелі народжуються нові євреї. В пустелі народжуються і виховуються нові люди, воїни, безстрашні, з вірою, з покладанням на Бога, з надією на Мойсея. І тільки це покоління, нове покоління, входить в Єгипет. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що, як це модна приказка була в нашому суспільстві в часи Майдану, що рабів до раю не пускають. І це є правда. Рабів до раю не пускають. Раби не можуть отримати обіцяний край. Так, ясно, що коли ми бачимо ці наклейки на написах підлітки, вони, може, мають щось зовсім інше, але ми маємо на увазі під цією
ідеєю те, що говорить Бог, що рай спадковують не раби, а рай спадковують сини, в рай спадковують діти Божі. І ми читаємо, що тільки сини Божі наслідують царство Боже. Про це говорить Христос. І так само сталося з цими людьми, які були рабами і померли рабами. Вони не могли видушити з себе словами російського класика, який сказав, я вичавлював з себе раба з дня на день. І вони не могли це з собою зробити. Тому що десь може теж можна зацитувати іншого класика Горького, який сказав, що рождений ползать, літати не може. І в великій мірі це сталося з тими євреями, які вийшли з того краю. Вони були народжені повзати, вони були примітивні люди, вони були народжені рабами. Вони не бачили, і вони не хотіли нічого міняти в своєму житті. А для них кусок хліба і пів пляшки вина – це було то, чим годували і давали рабам в Старому Завіті, задовільняло повністю. Їм нічого не було більше потрібно в житті. Маленьке життя з маленькими ємкостями, маленьким Богом, або взагалі його відсутністю, задовільняло їх повністю. Але Бог кличе до обіцяного краю героїв. Не сильніших, не могутніших, але людей, які мають віру. І такими були Ісус Навин, який був молодою людиною в той час, але він війшов в обіцяний край, бо мав віру. І таким був Калев. Калев був народжений в рабстві, але він зміг подолати в собі раба і стати вільним. Він війшов в обіцяний край. Ми читаємо, що коли навіть він вже був підстаркуватий, старий чоловік, він воював за цю землю і казав, дайте мені цю найвищу гору, мені вона подобається, я хочу там жити. І я вірю, що Бог винищить моїх ворогів, і я буду на цій горі. І Бог зробив так, як він казав. Пізніше Ісус Навин, який провадив ці війни, він був той, хто ввів євреїв в цей край, і навіть коли був час, коли він фактично вже винищував всіх ворогів, він просив Бога, щоб той зупинив день, щоб ніч не наступала. І Бог зробив це по вірі того ж самого Мойсея, не Мойсея, Ісуса Навина. І що цікаво, ще третій персонаж цієї дивовижної історії є Мойсей. Він не входить в обіцяний край. А Мойсей здійснює свою функцію до якогось моменту. Він доводить євреїв знову до річки Йордан через 40 років і залишається там. Бог йому каже, ти помреш тут, ти відійдеш тут, ти не війдеш в обіцяний край. А чому Мойсей не війшов в обіцяний край? Дуже цікаво. Мойсей був людиною, як написано в Біблії, найлагіднішою з усіх людей. Не було людини лагіднішої, ніж Мойсей. Але одного дня Мойсей проявив гнів як лідер. Він би не мав цього робити, він не мав права проявляти свій гнів до Божих людей. Мойсеєва завдання було проявляти милість, молитися, заступатися за Божий народ. І одного дня, коли євреї підійшли до чергової гори, і знову не було води, вони знову хотіли пити, вони знову спрагнули в цій пустелі, і вони знову традиційно, як завжди вони це робили, почали нарікати на Мойсея і казати, для чого ти вивів нас з єгипетського краю, там хоч було достатньо води. І Мойсей помолився до Бога, спитав, що мені робити. Бог сказав, вдар в скелю один раз, і потече з неї вода. І Мойсей, як людина, його можна зрозуміти, його вже дістало це все. І він в гніві, замість того, щоб вдарити один раз в скелю, він вдарив в неї вдвічі. Тобто другий удар, це був ударом, по суті, роздратування, подратування, яке проявив Мойсей. І Бог звернувся до нього, він сказав, за те, що ти зробив цю річ, ти не війдеш в обіцяний край. Тому що скеля представляла собою Христа, який поїть нас.
І, до речі, що цікаво, ні, я перепрошую, я сплутав історії. Моїсей не мав бити в скелю, це була інша історія, це перед тим він бив скелю і з неї текла вода. До тієї скелі останньої, значить, я зробив помилку, до цієї скелі Моїсей мав просто промовити слово, і скеля мала дати воду. Але Моїсей не промовляє слово, Моїсей в гніві своєму вдаряє в скелю. Скеля дає воду, але Моїсей є покараний за це. Моїсей представляє собою, так би мовити, особу найкраще, що було в Старому Завіті. Він представляє собою закон, скрижалі, кам'яний закон, 10 заповідей, який викликає гнів, який є лише, як сказано в Біблії, дітоводителем людини до Христа. Моїсей лише провадить людину до Христа, але не є тим, хто вводить її в обіцяний край. І обіцяний край – це як рай, як Ханаан, як це благословена земля, до якої Господь кличе всіх, хто вірить в нього. І закон не може війти в обіцяний край. Заповідь кам'яна не може війти в землю обіцяну. Моїсей, як представник закону, не входить в обіцяний край. Він лишається там, він лишається в Ханаані, він лишається в цьому, не в Ханаані, перепрошую, в Зайордані, і там його ховають. Що цікаво, що коли Мойсея поховали, ніхто не міг і не може сказати до сьогоднішнього дня, де є могила Мойсея. І слава Богу, ми бачимо в книзі Юда, є цікаве місце, де написано, що сатана сперечався з архангелом Михаїлом за Моїсеєве тіло. І швидше всього було так, що очевидно, або Моїсей був взятий на небо, а його тіло було взяте на небо, тому що ми зустрічаємо Моїсея знову, який з'являється на горі Преображення Ісусові Христові разом з Ілією, який був взятий живим на небо. Або Моїсей був похований, і те, що ми бачили на горі Преображення, це було дух і душа Моїсея, які з'явилися до Ісуса Христа. Тіло Моїсея лишилося на землі. Ми не знаємо точно, нам Бог не дає цієї відповіді, хоч ми читаємо, що Моїсей помер, його поховали, і євреї плакали за ним 30 день, вони молилися не за душу Моїсея, але молилися до Бога. Що цікаво є в цій історії, так це те, що Бог не лишив якогось мавзолея чи якогось видимого пагорбка, де би люди могли знайти тіло Мойсея. І добре, що він це не зробив. Уявіть собі, що якби сьогодні в світі було місце, де б був похований Мойсей. Це був жах, напевно. Люди би ходили туди і поклонялися померлому тілу, замість того, щоб мати віру ту саму, яку мав Мойсей. Слава Богу, що сьогодні в світі нема могили Марії, Матері Ісуса Христа, що ніхто не знає, де вона похована. І, напевно, це зробили з умислом апостоли ранньої церкви, для того, щоб не було якогось безумного паломництва до того, чого Бог не хоче, і те, що не потрібно. Бог хоче, щоб в нас ми не приходили до мертвого Мойсея і шукали, де він похований. Бог хоче, щоб в нас була та сама віра, яку мав Мойсей. Бог хоче, щоб в нас була та сама віра і надія на Бога, яку мала свята Марія, мати Ісуса Христа, побожна жінка, яка любила Бога, шанувала Його, слідувала за Ним і виконувала всю Його волю. Таких богопоклонників сьогодні бажає собі Отець наш Небесний. Отже, ми закінчимо цю історію на Старого Завіта, на тому, що євреї війшли в обіцяний край. Мойсей лишився за Йорданом, але Йордан перейшов новий лідер, прототип Ісуса Христа, Ісус Навин, який мав навіть приблизно таке саме ім'я, як Ісус Спаситель. Ісус взагалі ім'я означає Спаситель, той, хто ввів свій народ в обіцяний край. І
Наступний раз ми продовжимо вивчення цієї дивовижної книги. Амінь. Хай вас Бог благословить. Можливо, у вас є якісь питання, тих, хто є тут в нашій живій аудиторії.